Доброго ранку. Ви дивитесь новини. У студії працює Ірина Аріон. Кам'янець-подільський скульптор Сергій Кляпетура працює над ескізом пам'ятника Роксолані. Його замовила громада міста Рогатин, що в Івано-Франківській області. Саме там, за легендою, жила Настя Лісовська, майбутня дружина османського володаря Сулеймана. Ми навідалися в художню майстерню Сергія Кляпетури поглянути на ескіз скульптури, та автор відмовився її показати. Каже, все ще в процесі, і що вийде в кінцевому результаті його творчих пошуків, він і сам не знає. Але розповів про інші свої роботи, які розташовані в історичному центрі Кам'янця. Більше про них розкаже Світлана Поробок. Дуже подобається, ми вже тут не перший раз. І були раніше, робили фото, і зараз вона так тут доречна. Ми все тільки дивувалися, куди ж він так гарно дивиться. Скульптура «Роззяве туриста» в історичному центрі Кам'янця-Подільського приваблює туристів. З ним фотографуються, ним милуються і хвалять автора. Та мало хто знає, хто автор цієї скульптури. А це кам'янецький скульптор Сергій Кляпетура. Молодець, дякуємо йому дуже. Дуже така весела і піддає настрою. Так що велике йому дякуємо. Це мав бути образ роззяви, який прийшов і витріщився на шостому. Єдине, що він там не мав стояти в тому місці, де він зараз стоїть. Для рідного міста Сергій Кляпетура виготовив не одну скульптуру. Ну, ясно, що охота щось робити. Кожному охота прикрашати своє місто. Оцей пам'ятник генерал-губернатору Кам'янець-Подільської фортеці Яну Девіту будівничому міста так і залишився гіпсовою роботою, як і зо два десятки інших. Багато робіт не реалізованих. Чи були якісь конкурси отокорятовичів. І якось завжди не стає фінансування на такі речі. Я колись робив пам'ятник громаді міста, тобто є проєкт Небесній сотні, так само був проєкт засновника міста, так само, поки що не реалізовані ці речі. За цей рік Сергій Кляпетура брав участь у 7 пленерах та творчих змаганнях художників і скульпторів. Цього року багато поїздив десь по Європі, мав 7 пленерів. Це була Литва, Німеччина, Польща, Україні. Тепер повернувся з Тячева. У нас був такий невеликий пленер в Тячеві, в Кам'яні. От буквально там 2 тижні тому закінчився. Ну, так що я весь час щось там роблю, десь там. Переважно з деревом тепер. Така професія, що немає меж досконалості. Треба весь час щось бачиш нове, щось, якийсь інший підхід до матеріалу, до тем, які пропонуються художникам. Це просто такий постійний процес, в якому ти перебуваєш і щось там робиш. Щось нове завжди. Художник мусить робити щось нове, тому що інакше нема художника. До творчих конкурсів у скульптора своє ставлення. Насправді художні твори не можна оцінити і сказати, це ліпший, це гірший, а це такий, а це такий. Думка буде суб'єктивна завжди, і кожна річ має право на життя. Цю моду завели організатори, бо їм треба шум. Я там виграв там щось, а я призер того, хоча це ж не спорт. Та деякими своїми перемогами на художніх конкурсах Сергій Кляпетура пишається. Ми в складі команди української мали 2 номінації на світовій першості снігової скульптури в Квебеку, в Грузії. В минулому році я там став якимось чемпіоном Польщі по різьбі бензопилою. В Литві там займав якісь місця. Це справи такі дуже суб'єктивні. А нову роботу пам'ятник Роксолані скульптор обіцяв показати, як тільки завершить творчі пошуки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Власний мультимедійний проект «Розділові» вперше презентує у Хмельницькому поет Сергій Жадан. Про це нам повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Свої вірші Сергій Жадан читатиме у музичному та відеосупроводі. Побачити і послухати проект «Розділові» можна буде 17 жовтня о 18:30 у міському будинку культури. Що таке розділові? Це такий певний перформанс, сплав різних мистецтв. Це поезія, це музика і це відеоарт. Тобто ми почуємо вірші Жадана під супровід музики і, відповідно, який буде підсилюватися відеорядом, який буде створюватись просто от на очах у людей. Що хотів сказати, що цей проект, він не є сталим, то він постійно змінюється і, власне, постійно йде якась
якась імпровізація на сцені. Тому, якщо 6 років назад це була одна поезія Ждана, то вже сьогодні це зовсім інші вірші, інша музична партитура, ну і, відповідно, інший відеоарт. Наразі це вся інформація на цю годину. Більше дивіться у наступному випуску новин о 13:30.